Бродівським райвідділом головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області розшукується безвісти зниклий громадянин Василь Антонович Кубішталь, 29 листопада 1974 року народження, уродженець та житель міста Броди, адреса площа Ринок 21-14, який 25 березня 2015 року самовільно покинув місце проживання і додому не повернувся. Прикмети: вік 40-42 роки, ріст 185-190 см, худорлявої тілобудови, був одягнутий, штани джинсові синього кольору, куртка чорна шкір'яна і шапка чорного кольору, взутий у туфлі чорного кольору. Особлива прикмета – нарості на кістках у вигляді гуль, яка знаходиться на одному із колін ноги. Шрам на правій руці довжиною 15 сантиметрів. Всім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування безвісти зниклого, просимо повідомити за телефоном 4-2108 4-2108 або 102. Міліція буде вдячна усім, хто надасть будь-яку інформацію про розшукуваного. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. Зустрінемось у неділю, 12 квітня. Ми запропонуємо вашій увазі святковий великодній випуск «Районного телебачення». До побачення!